генерали піщаних кар'єрів, під якими погонами покровителі нелегальних копачів піску. Ми покажемо, як працюють нові схеми та назвемо конкретні імена. Діамантові прокурори, гори нелегального піску та російські офшори. Команда Стопкору з'ясувала, між усім цим є зв'язок. Ми у Броварському районі, а саме на піщаному кар'єрі біля села Погреби. Саме з ним пов'язують справу так званих діамантових прокурорів. І саме тут орудує фірма «Гідроекоресурс». На в'їзді паспорт, де вказано, тут мають очищувати дно річки та створювати пляж із зоною відпочинку. Якщо ми з вами подивимося наліво, там ми бачимо вже точку, де закінчилось видобування, там уже була площадка, і там просто закинута пойма, ніякого там пляжу нема, і вони переходять далі, далі, далі. Коли вони вичерпують цей ресурс, я думаю, що все це буде закинуте. Знайомтеся, Микола Ковальчук, громадський інспектор з охорони довкілля по Київській області. З нелегальними копачами піску воює вже не один рік. На в'їзді є стенд, і нарисовані такі зони відпочинку, якісь там бісідки, пляжі, але все дуже смішно, з 13-го року, вже 16-й рік, вони все роблять, ну, якби, благоустрій. Про такий благоустрій ми ще поговоримо, а поки що викликаємо поліцію. А що там, хто копає, машини якісь, так? Тут велика кількість автомобілів вантажних, екскаватор, навантажувачі, крани, пісок робочі. Добувають пісок, величезними тут масштабами вивозять. Ми понад годину чекали приїзду правоохоронців, однак до нас так ніхто і не приїхав, ба більше, навіть ніхто не подзвонив. Замість поліції до нас під'їхав ось такий автомобіль із досить цікавими номерами. Водій представився одним із власників гідроекоресурсу. Ми з'ясували, власник авто Юрій Баранович. На нього, до речі, зареєстровано безліч інших схожих компаній. І найцікавіше, в мережі інтернет ми знайшли фото, де цей автомобіль припаркований біля Верховної Ради, біля пішохідного переходу. Ми попросили водія розповісти про діяльність підприємства, та він замість себе прислав юриста із стекою документів. Дійсно, підприємство не має дозволу на видобуток піску, але ж я хочу сказати, що підприємство і не займається видобутком піску. А ось це, що ми бачимо зараз? Ми бачимо з вами залишки донної суміші, що знаходяться з очищення водойми. Ви це чули? Представник компанії «Гідроекоресурс» тисячі тонн піску називає залишками. А від чого ж, власне, ці залишки? Підприємство взяло на себе ряд соціальних зобов'язань. Зокрема, це про це влаштування місцевих жителів, це налаштування доріг місцевого значення, це обладнання території відповідними там дитячими майданчиками, пляжами, спортивними майданчиками. Гаразд, логічне запитання, куди тоді одна за одною прямують десятки вантажних авто із піском? Ваша компанія веде його продаж, зокрема. Чи ваша компанія не веде продаж цього матеріалу? Ви знаєте, я забезпечую безпеку діяльності підприємства, юридичний супровід. А от фінансову діяльність я, на жаль, не вникаю. І найголовніше, з повітрями так і не побачили тут пляжу. Кілька альтанок за майже 4 роки благоустрою – це щонайменше дивно. Використовуючи цей інвестиційний договір, вони фактично займаються розробкою надр місцевого значення. І, опять же, ми розуміємо, що по великому рахунку не обласний бюджет, не місцевий бюджет нічого не отримує, тому що це все безконтрольно. А зараз ми прослідкуємо, куди, власне, везуть пісок із цієї нелегальної точки. Автомобілі прямують до вантажно-пасажирської залізничної станції «Київ-Дніпровський», що на лівому березі столиці. І саме звідси пісок залізничними шляхами йде на продаж. З цього приводу ми обов'язково поспілкуємось із керівництвом Броварської поліції. А поки що розповімо про ще одну, не менш цікаву, піщану точку. Наш другий об'єкт – піщаний кар'єр біля села Пухівка, лише за 10 кілометрів від попереднього.
Мова йде про компанію «Будіндустрія Сервіс ЛТД», один із співзасновників – кіпрська компанія «West Greenit Holdings Limited». І ми були просто вражені. Це та сама офшорна фірма, куди стікаються кошти із двох російських компаній – «Трансрада» і «Трансрада Фінанс». Як вам таке? Настав час запитати про ситуацію із піском у Броварському районі у керівництва місцевої поліції. На даний час у нас є, якщо не помиляюся, 9 кримінальних проваджень, пов'язаних з незаконним, з видобутком корисних копалин, по яких проводиться перевірка. Чи є по даному підприємству кримінальне провадження, я поки не готовий. І найголовніше, в Україні досі немає процедури, як вираховувати штраф нелегальним копачам. Державна екологічна інспекція, державний екологічний інспектор, він не може нарахувати збитки, а лише винести протокол або постанову за порушення природоохоронного законодавства. І тому виходить така ситуація, що є кримінальна справа, ізимається техніка. Але коли доходить діло до нарахування збитків із-за відсутності методики, цього зробити неможливо. А поки жадібні нелегали розпродують пісок на мільйони, у першу чергу страждає природа. Змінюються русла річок, падає рівень води у заповідних зонах. Та СтопКор слідкує за такими підприємствами і розпочинає розслідування по нових точках. А нам потрібен Микола Васильович. Який він? Білокунь? О, таких немає. Бачите, кирпичний забор там далі починається. То його там, Білокунь. Стихійна торгівля, обкрадання людей, отрута клофеліном та просто заробіток на безхатченках – усе це відбувається тут, на столичному вокзалі. Поліція виганяє новачків і не помічає людей, які торгують тут роками. Ми на власному досвіді переконалися, скільки заробляють тут торгаші. Для цього провели власний журналістський експеримент. Ми їдемо на гуртовий ринок, скуповуємо необхідні продукти і вирушаємо на вокзал. Розкладаємо вітрину і починаємо працювати. Щойно почали з'являтися покупці, до нас миттю підійшла невідома жіночка і стала наполегливо виганяти. Це що за точка тут? Торгуємо. А? Торгуємо. Хто вам тут сказав? А
не знаю, що заборонено. Ви вбирайтесь. А ви хто будете? Зараз забере міліцію. Ну нехай приїжджає. Хто ви будете? Скажіть, будь ласка. Благоустрою. Благоустрою. А ви можете показати нам документи, якщо ви з благоустрою? Я дивлюсь там, де я думаю. А ви можете нам документи показати, якщо ви з благоустрою? Хай ганяєте, що вечором я постійно йду і самогонку баби торгую. Постоянно, постоянно. Я жіночку не знаю, що робиться вечором. Мені треба. Так а чого ви це зараз не робите? Так позвоніть і скажіть їм, тому що на лапу получають усі. Ця панянка довго кудись телефонувала, після чого прийшов патруль поліції. Давали на одному ринку, місце. А тепер по їм приїхала. Тут заважають прохід людям. Так що забирайте, будь ласка, ваші. Минає кілька годин, і на нашому місці вже торгує панянка, яка представлялася нам працівницею благоустрою. І цього разу вона теж заважає проходу людей. Колишній торговець нелегал розповідає, щоб почати торгувати на столичному вокзалі, потрібно платити від 3 до 5 тисяч гривень щомісяця. Раніше і я платив за торговлю, але потім був конфлікт, і я їм перестав платити. За незаконную торговлю на центральном вокзале деньги заносятся начальнику вокзальной милиции Домарадскому Анатолию Михайловичу. Собирает деньги Галина, она одна из предпринимателей. Нелегалы работают по конкретному времени. Утром где-то с 7 до 9 и потом после обеда с 4 приблизительно до 10. В это время милиция их не трогает. Зауважте, жінку, яка спочатку представлялася нам працівницею благоустрою і погрожувала поліцією, звати Галина. Аби перевірити режим роботи нелегалів, наступного ранку ми приїжджаємо на столичний вокзал. 6:45 на годиннику, і як ми бачимо, ринок активно починає працювати. Торгівля кипить. Вранці тут продають здебільшого одяг. Нам вдалося навіть зафіксувати, як одна з підопічних Галини з-під прилавка продає горілку. Та щойно годинник показує 9-ту, торгівля завмирає. І тут уже можна вільно пройти, як і мало б бути постійно. Ми просиділи тут до 16-ї. І знову бачимо, що торгівля оживає. Тож ми викликаємо поліцію. Добрий день. Мене звати Лілія. Я хотіла б вам повідомити про факт стихійної торгівлі, яка розташована на центральному ЖД вокзалі. На появу поліцію чекали близько 40 хвилин. Утім, приїхала не патрульна машина, а прийшли з місцевого відділку поліції. Журналісти Стопкорупції, скажіть, будь ласка, що тут відбувається? В смислі? Ну, торгівля, ви бачите, нас санкціоновано. Ага. Скажіть там щось. Що чому ви нічого не робите? Ви що, це вперше побачили? Ні, не вперше. Ми щойно бачили, коли ви проходили. Я вам запропоную прийти до чергової частини. Ні, ви прокоментуйте, що це таке. І там є, бачу, і там є, говорю, хто вам прокоментує це все. Так почекайте, ну чому ви не робите нічого? Робимо, бачите, що відбувається. Я вже режим навіть вивчила, як працює. Мені для цього знадобилося один день. А скільки часу потрібно вам, щоб це побачити? Я говорю, пошліть вони до чергової частини, і там будуть всі вопроси. Да? Будуть. А може ви ще запросите головну, яка тут збирає кошти з усіх? Тетя Галя тут така є, я думаю, ви знаєте її. Можливо, вона з нами прийде? Старший лейтенант Ткачук, дежурний. Ткачук. Дуже приємно, я теж Ткачук, Лілія. Заходіть. Є. Да. А начальник, хто у вас тут? Домарадський Анатолій Михайлович. Домарадський. Ми б дуже хотіли до нього потрапити. Ну, його зараз на даний час немає. А, його немає, так? Да? А тепер увага! Саме це прізвище називав нам нелегал як головного кришувальника торговців. Тож нас повели до головного інспектора. За цей рік складено близько 24 адмінпротоколів по статті 160 Адмінкодексу України. Це торгівля не встановлено в місці з рук. Є таке проблемне питання у нас на вокзалі, тому що люди, бабці приїжджають з пригородних, з пригорода, так, і, даби собі заробити на кусок хліба якусь там таблетку, ще щось, ліки я маю на увазі, то приїжджають і торгують тут. Ви зараз обманюєте. Чого ні? Торгують одні ті самі люди. Нам знадобився реально один день сьогодні і вчора. Тобто, якщо сумарно взяти, то один день, щоб з'ясувати режим роботи, хто працює і як. Скільки часу потрібно на це вам?
А тут нам почали розповідати про нестачу кадрів. З того особового складу, який залишився, іменно патрульної служби, яка несе службу на вокзалі, силами нашими ми не можемо просто перекрити, скажімо, ці всі маршрути, які в нас є. Але ходити маршрутами і збирати данину кадрів, звичайно, вистачає. Ми зателефонували Анатолію Домурацькому. Проте він стверджує, що стихійної торгівлі не помічав, оскільки його офіс знаходиться в іншому місці. Ви її бачили, ви її десь там знайшли? Там і горілкою у вас торгують з-під прилавка, там дуже багато цікавих фактів ми з'ясували. Я однозначно реагую на це, тому що в мене вже тільки стільки звернення було громадян і на гарячу лінію, і на КМДА. Ну я беру скільки, наскільки мене сил хватає, я з цим борюсь. Независимо від того, яке предусмотрено наказання за совершення адміністративного правонарушення, да, реакція і нарушення правил торгівлі, вона однозначно повинна бути, поскольку таке безответственное отношение в результате порождает то, что этот рынок только наполняется, наполняется и наполняется. То есть решения проблемы никакой. Их все пытаются закрыть на этом глаза, потому что на этом, в принципе, и правоохранительные органы, это, как правило, участковые, да, потому что они знают, и представители департаментов благоустройства просто зарабатывают на этом деньги. Наступного ранку ми знову приїхали на ринок і побачили, торгівля і далі процвітає. Тож доводити, що поліція не в долі, сенсу немає. Домовитись не можна, усунути. Саме таким принципом керуються депутати селища Коцюбинське. Команда «Стоп корупції» розкаже вам, як прямо під носом столиці відбувається рейдерське захоплення влади. У минулих випусках команда «Стоп корупції» розповідала про корупційні схеми депутатів Коцюбинської селищної ради. Мій заступник мав би йому підписати ось таке доручення. По суті, це доручення йому давало б право на відчуження майнових прав на дитсадок. Супротив голови селища чисельним спробам роздерибанити землю став причиною саботажу роботи місцевої влади. Та завдяки тиску активістів, депутатів і журналістів парламент припинив повноваження селищної ради. 260 за, рішення прийняте. Але спершу розкажемо, як до цього все докотилося. Діяльність місцевої влади у Коцюбинському паралізована ще з місцевих виборів. За 5 місяців рада селища не спромоглася прийняти жодного рішення. Причина конфлікту одна. Один з останніх рішень попередньої влади було так зване зонування. Це було виділення під забудову, під різну, під багатоповерхову і малоповерхову 400 гектарів навколо Коцюбинського. Ця влада, яка прийшла, більшість депутатів селищної ради, вони прийшли за підтримки місцевих забудовників. Але домовитися про дерибани з селищним головою не вийшло. Тож 8 квітня депутати оголосили їй недовіру. Пропонується достроково припинити повноваження Коцюбинського селищного голови Матюшина Ольги Володимирівни. Були припинені повноваження селищної голови. На сьогодні... підставі чого? На підставі голосування депутатів, 20 депутатів із 26 припинили повноваження селищної голови, дотримавшись повністю процедури. От тільки голосування не є законною причиною для припинення повноважень. І причиною є недотримання, в даному випадку, селищним головою законів України, Конституції України, порушення прав та свобод громадян або невиконання головою обов'язків своїх посадових. Ольга Матюшина виходила на роботу, вона скликала сесії неодноразово, вона на них з'являлася, вона на них головувала. Імпічмент мав би бути, так би мовити, да? Не селищній голові, а депутатам, тому що вони не виконують свої обов'язки. Та на цьому депутати не зупинилися. Вже наступного дня, у суботу, вони зламали двері в приміщення ради і почали штампувати документи з нелегітимною печаткою. Яким чином в суботу новий керівник мав з'явитися в єдиному реєстрі? А в суд мною поданий позов щодо оскарження неправомірного рішення і визнати дії Коцюбинської селищної ради протиправними, а також визнати діяльність реєстратора протиправного, скасувати запис в єдиному реєстрі та поновити мені повноваження як голови.
Відтак, справа у селищній раді зацікавила правоохоронців. Добрий день, а можна пройти? А чого? Слідчі дії проводяться тут. Та поки поліція розслідуватиме, у раді повнота влади перейшла до депутатів-аферистів. Матюшина, як голова, мала право скликати і підписувати рішення ради. Могла право вето застосовувати до рішень ради. І вона була, і ще кілька депутатів, фактично єдиним перешкодою для того, щоб чинити свої дії. Я не знаю, як шукали правоохоронці, але в смітницях селищної ради ми знайшли уривки документів, які ми всю ніч клеїли, так як після втечі Януковича клеїла канцелярська сотня документи. І ми бачимо, що ці документи, які були проштамповані печаткою, датовані 8 квітня. Де вони 8 числа взяли печатку? Хто їм цю печатку легітимізував? Селищна голова не давала їм печатки. Але терпець урвався. Сотні жителів Коцюбинського вийшли на віче і почали ставити свої підписи під зверненням до парламенту з вимогою провести перевибори. Підписуються тільки коцюбинчани, товариші. Тільки коцюбинчани підписуються. І у Верховній Раді їх почули. Комітет з питань місцевого самоврядування зайнявся конфліктом у Коцюбинському. Вони саботують сесію. В них до сих пір не сформовані навіть комісії, тому що вони хочуть поставити головою земельної комісії Владислава Євстігнєєва, у власності якого, затвердженням прокурорів, є 100 земельних ділянок. Це 1/5 частина Дерибану, тобто це людина з прямим конфліктом інтересів. Ті дії і та ситуація, яка була там, є абсолютно неприпустимою. От я більше коментувати не можу, і я вважаю, що, на жаль, це була ганьба для місцевого самоврядування, те, що я побачив в Коцюбинському. Проблема селища об'єднала депутатів різних сил. І зрештою вони проголосували за розпуск Коцюбинської ради. 260 за. Рішення прийнято. Та поки Верховна Рада вирішувала долю депутатів Коцюбинського, у сусідньому місті Ірпінь розгорівся черговий будівельний скандал. Ви представники? І здесь у нас є нарушення статті 39 про екологічну експертизу. В чому саме порушення? Не можна рубати більш ніж 12 соток. А тут яка територія? Да, здесь 50 соток. И здесь ситуация следующая. Здесь очень много грунтовых вод. И если мы срезаем деревья, в этом случае вся вода, вот она направляется туда вниз. Але забудовника заяви жителів і порушення не обходять. Там будівництва немає. Але планується? Ні, там не планується поки ніяке будівництво. Там огороджується приватна територія. А чому такий конфлікт вийшов з мешканцями у вас? Там конфлікту немає. Який конфлікт? Люди просто... Який? Ну, відео виклали в інтернет. Ну, вже всі знають. Ну, чого ж ви? Дуже гарно, що виклали в інтернет. Ну, так що ж ви кажете, що нема? Ну, люди хочуть здійснити рейдерський захват, от і все. Чужої території. Це саме той Ірпінь, до якого депутати Коцюбинського хотіли приєднати селище. Саме той Ірпінь, де міський голова очолює партію, що мала абсолютну більшість у Коцюбинському. Жила собі на світі родина потерпілинків. Були вони люди завбачливі, але довірливі. Робили все заздалегідь, але погоджувалися на сумнівні угоди з підозрілими особами. І всі вони були потерпілинками, окрім кота, бо він завжди стоїть на сторожі закону. Якось потерпілинки придбали гарячу путівку до закордонного курорту. Вони ще ніколи не залишали межі рідної країни, тому заздалегідь подали заявку в міграційну службу на отримання закордонних паспортів. Але за півроку в черзі потерпілинки так і не просунулись, хоча їм обіцяли видати документи вже за місяць. Вони поскаржилися начальнику міграційної служби пану Мотило, що їм за 3 тижні вилітати з країни, а закордонних паспортів у них ще нема. А він їм відповідає: таке буває, цього року багато людей подали заявки, тож треба почекати. Пішли потерпілинки до директора турфірми пана Хитромудренка, а той їм каже: можу пришвидшити процес отримання ваших закордонних паспортів, але це коштуватиме вам грошей. Потерпілинки вже готові були погодитися на умови пана Хитромудренка, але кіт не дозволив їм цього, сказавши, що треба все робити законним шляхом.
кіт дізнався в інтернеті, що турфірма пана Хитромудренка за гроші допомагає отримати закордонні паспорти без присутності особи та надання повного пакету документів. Тож до Хитромудренка приходять і ті, хто ховається від правоохоронних органів і не може звернутися до міграційної служби. Вирішив кіт написати з фейкового акаунту панові Хитромудренку щодо отримання закордонного паспорта, представившись колишнім співробітником Беркуту, який зараз служить у армії самопроголошеної ЛНР. Хитромудренко охоче погодився допомогти. За тиждень вони домовились зустрітися. Кіт попросив свого друга Сірка, щоб він зняв процес передання закордонного паспорта на камеру. Щойно вони зафіксували на відео злочинні дії Хитромудренка, вони одразу ж притисли правопорушника. Добряче злякавшись, він зізнався, що вже давно співпрацює з начальником міграційної служби паном Мотило, який за хабар робить закордонні паспорти поза чергою, а тим, хто оформлює документи чесним шляхом, навмисно затягує процес отримання, щоб вони йшли до турфірми. Кіт запропонував Хитромудренку піти до СБУ з повинною та здати свого спільника. Інакше вони з Сірком передадуть відео представникам Держбезпеки. Тоді його термін ув'язнення буде значно більшим. І Хитромудренко погодився співпрацювати. На наступну зустріч з паном Мутило директор турфірми прийшов із мікрофоном, а за місцем, де вона проходила, спостерігали кіт та співробітники СБУ. Щойно мічені гроші потрапили до корупціонера, він був заарештований. Тепер йому світить великий термін ув'язнення за одержання неправомірної вигоди. Потерпіленки отримали свої закордонні паспорти і вирушили на курорт, де добре провели час усією родиною. Вони більше ніколи не погоджувалися на сумнівні угоди, а вирішували все чесним шляхом, оскільки за тіньовими операціями завжди приховані ще більші правопорушення.